Параграф 21. Історія сучасної України мовою пам'яток народження незалежної України. Протягом усього часу радянського панування в Україні знаходилися люди, які прагнули волі і незалежності. Багато років боротьбу проти радянської влади на західноукраїнських землях провадили бійці ОУН та УПА. ОУН Організація Українських Націоналістів, політична організація, яка ставила за мету здобути незалежність України УПА, Українська повстанська армія, бойова організація у складі ООН, яка провадила боротьбу за незалежність України збройним шляхом за встановлення в Україні справедливого ладу, заснованого на повазі до прав людини. Боролися українські дисиденти, захисники прав людини. Вони зрозуміли, що справжня реалізація прав українського народу можлива лише тоді, коли Україна стане незалежною. Наприкінці 1980-х років українці та інші мешканці СРСР потерпали від нестачі товарів та головне від несвободи. Очільники держави 19 21 серпня 1991 року організували державний заколот з метою упокорення суспільства і збереження СРСР. Однак, спроба придушити народну мрію про свободу від комуністичних лабетів зазнала невдачі перемогли прихильники нового життя. На цій хвилі завдяки ініціативі діячів національного руху 24 серпня 1991 року Верховна Рада України затвердила акт проголошення незалежності України. Невдовзі 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі 90 Відсотків населення України підтвердили бажання жити в новій незалежній Україні та обрали першого президента України Леоніда Кравчука. У перші роки незалежність України визнало понад 130 країн світу. 28 червня 1996 року. Верховна Рада України затвердила основний закон Конституції України. Цього ж року було впроваджено національну грошову одиницю гривню. Гордість за нашу країну викликали досягнення українських спортсменів та діячів культури і науки. Першу олімпійську нагороду незалежної України завоювала на 17-х зимових Олімпійських іграх Оксана Баюл. У 1997 році на американському космічному кораблі Колумбія в космос піднявся перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. На знак утвердження самостійності нашої держави в Києві було споруджено монумент незалежності, створений 2001 року до 10-ї річниці Незалежності України. Революція гідності. Проголошення незалежності України здавалося б, завершило складний шлях нашого народу до омріяного гідного життя. Головними напрямами розвитку України на переконання більшості громадян мала бути побудова демократичного суспільства зразком для. Розвитку було обрано Європейський Союз, об'єднання високорозвинених країн, де найбільше цінують чесність турботу ближнього правопорядок. Саме така мета державного будівництва була окреслена в Конституції України. На шляху розбудови незалежної держави українське суспільство змушено було долати перешкоди. Найбільшу загрозу становили спроби окремих представників влади завадити розвиткові демократії, привласнити державне майно, повернути Україну в підпорядкування Росії, як було колись за Російської імперії та СРСР. Однак українське суспільство виявило волю до життя за європейськими зразками свободи. Уперше своє прагнення будувати нову європейську Україну суспільство захистило під час помаранчевої революції 2004 року. Однак невдовзі відновили свої позиції нечесні політики, які зловживали владою задля власного збагачення. Новий президент Віктор Янукович вів подвійну гру. Суспільство обіцяли продовження курсу держави на встановлення тісніших контактів з Європейським Союзом, а насправді всіляко загальмовували оновлення та реформування країни. Невдоволення такою політикою досягло найвищої точки наприкінці листопада 2013 року. Коли президент Віктор Янукович оголосив про відмови підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, починаючи з 21 листопада 2013 року відбувалися мітинги активних громадян. 30 листопада, за наказом влади в центрі столиці, жорстоко побили студентів, які провадили мирне зібрання. Після цього сплеск народного невдоволення виявився в організації революційного наметового містечка в центрі столиці на Майдані Незалежності. Антиурядові акції протесту прокотилися хвилею по всіх великих і малих містах та містечках України. Головними вимогами мітингарів були подолання корупції, дотримання прав і свобод людини, відновлення європейського напряму розвитку держави. Ці події війшли в історію під назвою Революція Гідності. Однак влада намагалася залякати і придушити громадянський рух. До того злочинці не гребували жодними засобами. Активістів майдану викрадали, били, арештовували. Найбільше протистояння загострилося наприкінці січня 2014 року. Тоді влада вдалася до відкритих убивств майданівців. Першою жертвою став український вірменин Сергій Нігоян, якого застрелили 22 січня 2014 року. Невдовзі кількість убитих на Майдані зросла. Найбільше патріотів було вбито в останні дні Революції Гідності протягом 18-го 20 лютого 2014 року у пам'ять українського народу загиблі герої війшли як Небесна Сотня. 20 лютого відзначають День Героїв Небесної Сотні. У пам'ять подвигу Небесної Сотні названо вулиці, площі встановлюють меморіальні дошки. Незабаром у Києві буде споруджено національний меморіальний комплекс героїв Небесної Сотні, музей Революції Гідності. Революція гідності перемогла, однак з перемогою патріотів не змирилися вороги України. Невдовзі сусідня Росія захопила Крим і розпочала за підтримки місцевих сепаратистів війну проти України з метою загарбати території на сході нашої держави. Але українці не здалися дуже швидко тисячі вірних синів і дочок стали на захист батьківщини, вступаючи до лав добровольчих батальйонів і Збройних сил України. Активну допомогу захисникам надають волонтери, які збирають усе необхідне для солдатів. На жаль, у результаті конфлікту на Донбасі гинуть і військові, і мирні люди. Війна уповільнює реформування країни. Однак українці. Щиро вірять, що настануть кращі часи, і війна за утвердження незалежності і територіальної цілісності нашої держави завершиться перемогою.